Спікер парламенту Фінляндії Юсі Халахо висловив свою промову у Верховній Раді повністю українською мовою. Халахо виступав у Верховній Раді України в суботу разом зі спікерами загалом шести країн Європейського союзу та президентом парламентської асамблеї НАТО. Він висловив промову повністю українською. Юсіхаллахо почав з нагадування про те, що Фінляндія у 1939 році зіткнулася з такою ж імперською агресією не до імперії Союз Радянських Соціалістичних Республік, як зараз Україна, і 24 лютого Фіни добре пригадали це минуле. Він висловив розчарування тим, що після завершення Холодної війни та розпаду союз Радянських Соціалістичних Республік Росія у підсумку не змінилася. Як тоді? Так і сьогодні вона не поважає ні міжнародного права, ні своїх зобов'язань. Вона не цінує життя ні своїх, ні чужих. Вона вважає, що має право вето на вибори своїх сусідів, право вето навіть на їхнє існування. Росія поважає і розуміє силу. На російський імперіалізм треба відповісти силою, наголосив Халлахо.